Ну, а у Вінницькому зоопарку поповнення. В сім'ї гімалайських ведмедів Ласунки та Малиша народилася двійня. Це вже третій припліт сімейства. Новонародженим ім'я ще не дали. У зоопарку кажуть, хочуть, аби їх назвали відвідувачі. Про нових жителів звіринцю – далі Олена Гук. Ведмежатам 4 місяці від роду. Саме у цьому віці їх вже можна показувати на загал і відселяти від мами, аби вони не здичавіли, розповідають працівники Подільського зоопарку. Народилися ведмежата 4 січня. Взагалі в природі малята ходять з мамою 3 роки, і через 3 роки вони йдуть самостійне життя. Тож особливого догляду з боку людини гімалайські ведмежатки не потребують. Про них дбає мама. Працівники ж зоопарку можуть хіба що побалувати волохатих смачненьким. Моркву їдять і рибу, ну і ще сухарики даємо, печиво, яблучко, молочне. У гімалайських ведмедів Малиша та Ласунки – це третій припліт. Минулого року у них народилась донька, а позаминулого – теж двійня. Тримати таку кількість клишоногих у зоопарку не можуть, та й немає необхідності. Ми тримаємо пару медведів, а на цих 2 малюків ми плануємо обміняти 2 пари приматів. Ми будуємо новий волір для приматів. От ми домовились у Львівській області, у приватному зоопарку, на обмін цих медвежат. Вже за місяць білогруді поїдуть до Львівського зоопарку, а поки їм підбирають імена. Зоопарк, за традицією, оголосив конкурс на краще. Переможця адміністрація обіцяє подарувати безоплатний квиток на відвідування звіринцю впродовж року. Олена Гук, телеканал «Віта».